школі ми взагалі не вивчали українську мову. У нас була викладання в школі було російською мовою. Ми навіть болгарську мову не вивчали. Потім я знаю, що ввели його як факультатив, і ми почали трошки вивчати болгарську мову, бо ми усну мову ми знали, але письмову болгарську ми не знали. Зараз мені так дивно подобається, що, наприклад, коли ми в минулому році хотіли зробити всі перші класи в місті Южному з українською мовою, і тут народ якось так, ну, були незадоволені, бо залишайте хоча б декілька класів російською мовою, я перезвонила собі на родину, ну, і запитала, бо і вказалося, що там всі розмовляють болгарською, але у нас і садочок, і школа з українською мовою навчання. І якось не було ніяких заперечень, бо ми ж розуміємо, що треба знати болгарську, російську і українську, але мова навчання в болгарському селі – українська мова навчання. В інституті, коли я поступила, у мене перша освіта – вчитель російської мови, літератури і методика виховної роботи. У нас були окремі групи для тих, хто взагалі не вивчав українську мову. Це було як факультатив, нас там зібрали болгар, молдаван, гагаузів, армян і всі, хто не вивчав українську мову, давали якісь такі початкові знання, але якісь таких вимог, щоб ми потім, ну, після цього факультативу ти щось повинна там знати, не було. Як мені здається, що в той час взагалі не було якихось таких мовних проблем. У нас поруч були і українські групи, бо вчителя української мови теж там вчилися на вчителів української мови. І вони всі спілкувалися українською, але якось всі друг друга розуміли, тому не було такої мети, прям навчити всіх, щоб вони розмовляли там українською мовою. Уже коли я пам'ятаю, коли мене після третьої школи я там працювала вчителем російської мови, потім мені запропонували прийти працювати методистом в методичний міський кабінет в освіту. І я прийшла, зрозуміла, що, ну, що вони мені спочатку можуть дати робити. І мені дають, мені здається, це був урядовий кур'єр, і каже, читай, що в цій газеті стосується освіти, там щось підкреслюй, і потім нам будеш розказувати, бо, ну, не всі встигали. І я відкрила цю газету, я розумію, що я взагалі нічого не розумію, що я читаю, от настільки мені було важко. Потім, коли ти вже, ну, працюєш в органах місцевого самоврядування, у тебе всі документи українською мовою, ти літературу читаєш. Якось з часом мені було вже байдуже, якою мовою читати, але розмовляти я довго не переходила. В школі я вже сказала, що я ніколи його не вивчала, бо у нас мова навчання була російська. У нас навіть коли ми вчилися, у нас навіть болгарської мови не було, вона була як факультет. Але всі спілкувалися болгарською, в нашому селі були ще молдавані, але в них не було так багато. Взагалі, майже все населення – це були болгари. І поруч села були з гагаузами, з молдавані, українці. Були деякі села, які, наприклад, половина села там молдавані, половина українці. Ну, якось такої напруженості в відношеннях стосовно мови, мені здається, що взагалі не було. Якось всі так разом жили і дружно, тому мати там мету вивчити ще якусь мову, якоїсь потреби не було. Це вже сталося, коли, мені здається, ну, років 5-6, може, навіть трошки більше, коли я зрозуміла, що, ну, наприклад, у нас є багато колективів творчих, да, які там, вони пропагандують українську культуру, їх репертуар – українська пісня, наприклад, чи український танок. І ти приходиш на їх звітні концерти, у тебе десь душа розкривається, ти там разом з ними співаєш, ти так радієш, що, ну, це десь частина твого життя, виходиш їм сказати якісь привітальні слова, і ти розумієш, що ти їм кажеш російською. Вони тебе зрозуміли, ти їм кажеш дуже дійсні теплі якісь слова, бо я дійсно люблю всіх своїх колективи, всі свої колективи, але розумієш, що тут якийсь дисонанс є, бо вони з тобою і з публікою розмовляють українською, а ти не від того, що ти там
не хочеш, а від того, що ти не можеш це зробити, ти кажеш це російською. Я розуміла, що, мабуть, прийшов час, коли мені треба це зробити. Я не думаю, що це якийсь такий героїчний поступок, бо це повинно було, мабуть, відбутися ще раніше. Але від того, що ми живемо в такому населеному пункті, в такому регіоні, де багато населення розмовляють різними мовами. Я за першою освітою вчитель російської мови, я дуже поважаю цю мову, цю культуру. Але я розумію, що я дуже люблю свою країну. Ну, це якось неприродньо, якщо ти не знаєш свою рідну мову, державну мову. Тому я для себе це вирішила, я якось поступово, бо для мене було, наприклад, все рівно, якою мовою читати літературу або дивитися фільми. Я вже сказала, що майже всі мої друзі підлегли, бо вони в такому підлеглості у нас взагалі в культурі майже немає. Ну, такі друзі і партнери, да, вони всі розмовляли українською мовою. Дехто переходив на російську, коли зі мною розмовляв, але багато хто українською розмовляли. Я коли для себе вирішила, що я буду розмовляти українською, я передзвонила там. Або коли дзвонила, кажу, так, я розмовляю українською, ви мене виправляйте, бо я не буду ображатися, для мене це такий був свідомий крок. Їм було дійсно якось незручно, і вони були зацікавлені, але вони всі підтримали мене, вони виправляли, я дійсно якийсь час взагалі не переходила на російську, бо я розуміла, що мені було важко з українською переходити на російську, потім повертатися з батьками, болгарською мовою розмовляти. Я зі всіма розмовляла українською мовою, навіть з сином. Я думала, що він її не знає, він каже, як я це її не знаю, я ж в школі вивчав. І я згадала, як моя мама вчила мого сина читати. Бо я ж вчитель уже старших класів, і я так собі думаю, як можна знати літери і не вміти читати? Йому було так дивно, що син знає літери і не може складати їх в слова, і якось у нього це не виходить. І мама моя каже, ти піди, а я з ним, значить, за 15 хвилин вона цю всю роботу зробила і каже, зараз ви повинні читати вголос, і ти його не свари, коли він неправильно читає, він каже, він повинен повернутися і прочитати вголос правильно. Ну, от я отак от і вчилася читати українською, я брала українські книжки. На роботі у мене були українські байки, і мій робочий час починався з того, що я своїм колегам, які знаходилися в цей час в кабінеті, да, там, до 9, там, я читала, наприклад, там, 2-3 байки української мови. Вони теж мене виправляли, а вдома я брала будь-яку книгу і читала вголос, як мама моя вчила мене поверталася, щось. Мені здається, що сусіди там були здивовані, бо я ж голосно читала, мені треба було себе почути. Я навіть, коли підходила до банкомата, там, наприклад, є вибір, якою мовою, да, ти там хочеш отримати цю послугу, я свідомо до цього часу вибираю українську. Ну, от якось у мене, мабуть, все в голові повинно там щось статися, щоб це ти зрозумів. Я не можу сказати, що я розмовляю цілий день українською, але мені вже не страшно, бо я кажу, що спочатку, да, мені було соромно, що я не знаю багато слів, у мене і зараз нема такого словникового запасу, що, наприклад, ти починаєш розмовляти, і ти можеш так от прям, як я російською або болгарською можу висловитися, у мене нема такого запасу. Все рівно у нас багато людей, які спілкуються російською мовою, з батьками я болгарською, з сестрами, з братами. Тому мені зараз не страшно. Я можу перейти на будь-яку мову, наприклад, російську або болгарську, і повернутися. Хоча був такий приклад зовсім недавно. Ми вітали працівників культури з професійним святом. Ну і якось там я собі так вирішила, що культура – це об'єднує всі народи.
І я почала там українською, потім російською, перейшла на болгарську. І після болгарської я розумію, що взагалі не можу на ніяку мову не переключитися. Я розумію те, що якщо у тебе на якомусь там генетичному рівні от закладена ця мова, да, ти навіть не думаєш, от як ти її розмовляєш, як її ти користуєшся. Так? Вона у тебе десь в душі, в голові, і болгарська мова – це для мене рідна мова. Тому, ну от якось такий був шлях. Зараз мені багато краще, легше. Я розумію, що я пишу з помилками, ну, деякі там помилки в мене є, але я розумію, що є такі люди, які вивчали українську мову, пишуть ще більше з помилками. Я намагаюся, мене виправляють люди, коли я там розмовляю. У мене є там, наприклад, Майя Петрівна Наконечна, мені здається, вона дивиться всі мої прямі ефіри, і потім вона мені перезвонює і каже, що да, краще, Тетяна Васильівна, директора музею, що там у мене були якісь там слова російського походження, але ти вже так вільно себе почуваєш. Ну, мені це приємно, бо ніколи знання будь-які, вони не заважали людині. Це розвиток, це нормально, і це державна мова, це всі повинні її знати і користуватися її. Скажіть, будь ласка, що було для вас найважче у цьому процесі? Чи засвоїти лексику, чи саме справитися з вимовою? От... Ну, все було важко. Ви знаєте, мені здавалося, що мій апарат артикуляційний, він взагалі по-іншому якось там був налаштований, бо, наприклад, коли я цілий день розмовляла українською, я ввечері розуміла, що у мене щось болить уже, так. І мені було соромно перед тими людьми, які розмовляють вільно українською мовою, що я не можу так розмовляти. Але це в голові. От якщо ти це відкидаєш, вони розуміють, що ти намагаєшся, вони це поважають, вони тебе підтримують. Тому ну, це такий процес, який повинен пройти людина. А потім все стає на свої місця, і все це нормально, і все природнє. І нема такого страху, що ти вже виходиш, і тобі треба щось сказати українською. Да, навіть якщо ти щось не так кажеш, всі це розуміють. Але вже мені здається, що і навіть в промовах вже нема такого, що є якийсь акцент, чи щось ти ну, по-іншому там якось кажеш. Мені здається, що якось вже так легше. І навіть деякі вже... Люди, які там, ну, наприклад, треба щось сказати, вони там забувають, як це буде українською. Надя, як це буде українською? Ну, вони зрозуміли, що це роблять не від того, що вони знають, що я це знаю. Ну, це нормально, коли ти у когось питаєш, але мені так подобається, що, значить, вони вже до мене звертаються, як і людина, яка да, може їм підказати. Ви вже трошки розказали і ще, може, щось додасте про ті важелі, які вас... Ну, змусили вивчати мову. Ну, ніхто мене не змушував, я просто зрозуміла, що якщо ти хочеш бути конкурентно спроможною, то ти повинна бути конкурентно спроможною. Якщо ти на щось претендуєш, якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, якщо ти хочеш рухатися яким шляхом, не стояти на місці, а щось нове знати, то... Мені здається, що це було от основне. І те, що я вам сказала, що у мене багато хто розмовляє українською мовою, мені дуже подобалося. Але я не могла тоді, навіть не могла не від того, що ну, от просто я щось тоді, мені, мабуть, не прийшов час. Ну, мені так здається. А потім це було принципове рішення. І я згадую, що ми навіть... В виконкомі у нас були якісь тут, ми організували собі в обідню перерву курси, приходив у нас викладач, да, і це не було тривалим, бо ми розуміємо, що у нас ми іноді навіть без обіду тут працюємо, але я пам'ятаю, що, ну, мабуть, десь занять 10 ми пройшли, ну, мені, може, легше трошки, тому що я сама філолог. І, наприклад, там, що стосується синтаксису чи пунктуації, ну, це яка різниця, ти російською чи українською мовою пишеш. Зрозуміло, що лексика це трошки для нас складніше. Ну, нічого, якщо там, наприклад, теж там буде така задача там виписатися до ідеального, ну, це треба час. Ну, мені здається, що нічого нема такого
неможливого, це повинно тільки бути бажання.